Привіт! З вами Сергій Пархоменко, я директор Центру зовнішньополітичних досліджень. Перебуваючи у Туреччині, президент України Володимир Зеленський зустрівся з кримсько-татарською діаспорою і запевнив, що Крим не здасть, і закликав турецьку сторону допомагати Україні інвестиціями. Що ж, це похвально. Але як президент збирається втілювати задеклароване? Ми йому дамо підказку. Отже, північ Арабатської стрілки. Єдина неокупована частина Криму. Чудове море, гарний клімат, унікальні явища природи, що можуть привабити туристів звідусіль. І разом з тим жахливі дороги, брак громадського транспорту, поганий курортний сервіс. Але саме південь Генічеського району міг би стати плацдармом для деокупації Криму, але з різних причин не став. Та все ще можна виправити. Нова влада, якщо вона не на словах, а на ділі вболіває за визволення Криму, має виконати для початку наступні не надто складні речі. Почнемо з того, що Арабатську стрілку і південь Херсонської області треба перетворити на територію адміністрування Криму. З цієї неокупованої частини Криму ми почнемо повертати решту півострова. На цій території, що межує з окупованим Кримом, запустимо пілотний проєкт з реалізації колективних прав корінного кримсько-татарського народу. Зокрема, треба створити об'єднану територіальну громаду на Арабатці та в її рамках запровадити наступні елементи автономії для корінного народу. Середню освіту кримсько-татарською, дублювання діловодства та інформаційних вивісок мовою корінного народу, повернення історичних кримсько-татарських топонімів тощо. В цей же час на пропускних пунктах з поки що окупованим Кримом повинна цілодобово лунати патріотична музика, а білборди біля фактичної лінії розмежування мають постійно нагадувати всім, що Крим – це Україна. Все-таки у нас війна, і про це не потрібно забувати. У цієї війни є інформаційна складова. В окупантів має бути постійний подразник, щоб ані вдень, ані вночі вони не почували себе комфортно. Разом з тим має бути реалізована широка інфраструктурна програма з перетворення півдня Херсонської області на сучасний європейський туристичний хаб, створення умов для сталого розвитку регіону, включно з підвищенням його інвестиційної привабливості та ефективним захистом його екосистеми. Тут, особливо біля лінії розмежування, мають бути зразкові дороги, має бути зразкове підсвітлення об'єктів, мають бути готелі, обладнані за європейським зразком, зони для відпочинку. Щоб за межею окупантам щовечора муляли очі вогні готелів, парків розваг, щоб там бачили, що люди прямують саме до неокупованої частини Криму. І все це більш ніж реально. Залучити кошти державного і місцевого бюджетів, бюджету ОТГ та кошти іноземних інвесторів, про які, власне, і казав президент. Але при всьому цьому не забувати про першочерговий крок – створення законодавства про корінні народи.